Киблярівському ДНЗ, що на Ужгородщині, більше 100 років. З часу його будівництва ремонт тут проводили всього кілька разів, і то косметичний. Сільський голова каже, причина банальна – нестача грошей. Однак, коли почав протікати дах, забили на сполох. Сільрада наша дотаційна, досить бідна. На протязі останніх 10 років ми старалися десь так підлатати її, але на великі ремонти у нас самих коштів немає. Значить, на даний час найбільша проблема була у нас дах, тому що дах металічний, він проржавів, протікав. Значить, почались ми шукати якісь шляхи цього вирішення. На наше щастя, знайшлись ми досить доброго мого знайомого Кушнірука Андрія Дмитровича, заступника голови Ужгородської районної ради, і він також голова районного осередку радикальної партії Ляшка. Представники радикальної партії на прохання Киблярівського сільського голови одразу відгукнулися. І вже за кілька днів ДНЗ було розпочато ремонт даху. На ремонт покрівлі даху з державного бюджету виділили більше 1 мільйон гривень. Третину із цих коштів вже освоєно. Ми звернулися, депутати районної ради, голова сільської ради, до Олега Валерійовича, до фракції радикальної партії Олега Ляшка у Верховній Раді, які сприяли виділенні коштів з державного бюджету субвенції на ремонт дитячого садочку. Зараз проводиться ремонт, заміна криші – це близько 320 тисяч гривень. В подальшому планується утеплення фасаду, заміна вікон. Це буде проєкт складатися більше 1 мільйона гривень. Завершити ремонтні роботи планують до середини осені.